Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. У просторі мистецькій в науковій бібліотеці імені Олени Пчілки зараз відбудеться зустріч з Максом та Тетяною Кідруками, співзасновниками видавництва нонфікшену та наукової фантастики «Бородатий Тамарин». Вони представлять новини та розкажуть про особливості видавничої діяльності, зокрема під час війни. І зараз ми маємо можливість поговорити з керівницею проєкту «Фронтера» Еллою Яцутою. Вітаю! Сьогодні відбувається перший захід проєкту «Фронтера» в 2024 році після досить тривалої паузи, тому що ми взяли невеличку, скажімо так, відпустку на перезвантаження для того, аби зрозуміти, з якими посилами «Фронтера» хоче відновлювати свою діяльність. І зараз ми зрозуміли, що в нас планується ряд проєктів, пов'язаних, звісно, з літературою, пов'язаних з тим, аби говорити про Україну за кордоном. В Луцьку це будуть зустрічі з діячами книжкового ринку і письменниками, перекладачами, видавцями тощо. Плануємо таких мінімум щомісяця дві, сподіваємося, вдасться. Також буде, передбачаємо, фестиваль влітку. І ще один напрямок, з яким ми працюємо, це організація турів українських авторів та авторок за кордоном, аби вони знову і знову проговорювали для європейської аудиторії ті проблеми і контексти, в якому зараз перебуває Україна. Дякую. А скажіть, будь ласка, сьогодні це буде перший такий, коли буде наступна зустріч і з ким? Сьогодні в нас відбувається зустріч з засновниками видавництва «Бородатий Тамарин» Максом і Тетяною Кідрук. Вони будуть розповідати про те, як вони започаткували своє видавництво. А я нагадаю, хто нас дивиться, що воно з'явилося у 2022 році, тобто в перший рік після повномасштабного вторгнення. І вони будуть розповідати про те, як запустити видавництво, як працювати в цих умовах, як загалом зараз функціонує книжковий ринок України, і також з якими месенджерами вони виходять на закордон, оскільки Макс Кідрук зараз планує великий європейський тур, благодійний європейський тур, спільно, до речі, з благодійним фондом «Ангар Україна», волонтерським штабом «Ангар» з Луцька. От, в наступну зустріч поки не буду анонсувати, хто саме буде, але стежте за сторінками «Фронтери», дивіться, вам точно сподобається. Будуть анонси, так? Обов'язково. А коли планується приблизно? Це ж теж в цьому місяці? В цьому місяці вже ні, в березні, а квітневу зустріч скоро анонсуємо. Проминув цей рік. І розкажи, як через твої руки проходять всі книжки, і як цей процес підготовки книжки від тексту в Word перетворюється на цю прекрасну книжечку про динозаврів або іншу? Це якесь дуже обширне питання, насправді. Можна зачіпати дуже багато сфер, насправді. Про перший рік, я не знаю, ми вижили, мабуть. Але кажуть, що треба дожити до 3 років і там побачити, чи все буде окей. Перший рік вже є 7 книжок виданих і ще більше очікуємо насправді. І я думаю, що до кінця року буде ще як мінімум 5-7, це точно, якщо все буде добре, якщо все буде добре в Україні. А про твоє питання, про ці всі книжки, які проходять, я не знаю, просто це дуже обширне питання. І ти розкажи коротко, схематично, як відбувається процес підготовки книжки. Це вже легше. Тобто, що відбувається у нас в видавництві? Коли ми бачимо якусь книжку, а ми її шукаємо зазвичай за вашими рекомендаціями, або йдемо в Goodreads, шукаємо якісь прикольні назви, або, перш за все, це ті книжки, які ми самі читали, або які ми хочемо видати, щоб вони були видані в Україні. Ми йдемо, дивимося на цю книжку, читаємо її, вирішуємо, беремо чи не беремо, думаємо, яким чином ми будемо її просувати, як ми будемо її видавати, і пишемо за права. Тобто ми шукаємо контакти самих авторів або агентів, або агенції, які представляють саме цього автора чи цю авторку. Пишемо їм і питаємо, чи ці права є доступні на території України, чи вони не продані комусь іншому. Тому що до того, коли до повномасштабного вторгнення і взагалі до початку війни в 2014 році, так, то багато яких прав ми купували через Росію. Україна купувала через Росію, тому що багато видавництв в Росії, вони купували права одразу в авторів,
на український ринок, на білоруський ринок, на російський ринок і на, ну, на пострадянські країни. І тому ми не мали іншого вибору, хіба що тільки торгуватися з ними і купувати права у них. Зараз ситуація трошки змінилася, і ми працюємо переважно з європейськими та агенціями. Це там Латвія, Польща, Сербія, маємо контакти з британськими видавництвами і агенціями, які продають права саме на нашу територію. Є такі агенції, які працюють напряму зі Сполучених Штатів, так, і ми от собі купуємо права напряму у них. Тобто залежить все від автора, залежить від назви, залежить від взагалі внутрішньої якоїсь там їхні домовленості. Так? Тобто, що оця агенція представляє цього автора на території України, або інша, або сам автор може підписати контракт, якщо в нього немає агенції напряму. Ось. Ми контактуємо з ними, домовляємося за роялті, домовляємося за аванс, за кількість примірників, будь-які інші нюанси, підписуємо контракт. Ну і далі починається робота над перекладом. Переклад триває залежно від книги, від 3 до 6-8 місяців. Ну, знову ж таки, залежно від об'єму, від складності. Коректура, редактура. Редактура спочатку, потім коректура, верстка, ще одна коректура, друк. І тоді вона потрапляє вже безпосередньо в книгарні. Ми трішки якраз зачепили те, що це науково-популярна література. Розкажіть, як ви формували видавничий портфель видавництва? А якщо по-простому, як ви обирали, з якими тематиками будете працювати вибор дати Батамарині? Ні, насправді, тобто видавничий портфель, я знаю, що в деяких видавництвах він сформований там на 2, на 3 роки, на 4 роки наперед. Оскільки ми ще зовсім маленькі, ми продовжуємо формувати, так, і у нас є плани до кінця цього року, на початок наступного року, але далі ми продовжуємо зараз говорити з видавцями та з авторами, з агентствами для того, щоб заповнити портфель далі. Яким чином для нас це відбувається? Ну, я особисто обираю ті книжки, які мені було би цікаво прочитати. Ось це перш за все. І я дивлюся те, чого у нас немає на українському ринку, і йду шукати те, що я би читала. Таким чином обираю я. І я просто думаю, що от є книжки, як, наприклад, динозаври, так? Не факт, що я би їх читала, так? Це вже, скоріше, Макс хотів дуже сильно їх почитати. От. Але, знову ж таки, плюс в тому, що такої книжки у нас немає на ринку. Так? Ми знаємо, що Кому Букс має видати книжку. Рік уже видають. Так. Про динозаврів теж, але поки що її немає на ринку. Тобто вона була першою. Відповідно, зараз ми допрацьовуємо книгу про комах. Жили Дзижчі Кусай, вона теж дуже скоро вдруг. Такої книжки у нас теж немає, я взагалі не бачила. Тобто, окей, можливо, є книжки, які стосуються саме наукової літератури, та, тому що у нас все-таки є люди, які вчать комах, але немає саме такої науково-популярної книжки. Та, тобто, що ти відкрив, прочитав ці історії і офігів. Чесно, от часом я просто читала її, я думаю, ого, тобто книжка настільки прикольна, що вона, ну ти дивишся не просто на самі окремі історії, а вона описує нам, наскільки все в природі на нашій землі взаємопов'язане, та? І наскільки цей баланс є крихким. Тобто за цими прикольними історіями про комах відкриється оця головна ідея, та? Що цей от весь баланс є дуже крихким і що ми можемо його зруйнувати просто, ну, ось, помахом руки. От. І ну, от, таким чином я обираю. Макса, можливо, є якийсь ще підхід, ну, але ми завжди от обговорюємо і думаємо між собою, що було би круто видати. Ну, скажи ти. По-різному, але частина книжок з тих, які зараз тут стоять, я читав до виходу їх українською, і я просто знав, що вони круті. Тобто «Верхи на шатлі», і я знав, що ця історія, яка зайде абсолютно всім. Від там 14 років до 60+, і вона і повчальна, вона і смішна, вона і трешова, і там купа фактажу про космос, про польоти в космос. І я просто знав, що вона буде дуже-дуже ок. Я хотів бачити і українською, тому ми звернулися і до автора, і, ну, до агенції видаємо. А є книжки, які я просто, ну, нема, от, чимало з вас, напевно, думають, що от ми там сідаємо з Тетяною і починаємо з логарифмічними лійками прораховувати, як ця книжка продаватиметься, скільки ми заробимо грошей і так далі. Ні, ми насправді, ми не комерсанти, ми люди книжок. Є певні тайтли, про які я вже казав, перше світло.
ми вирішили видавати, це я, якщо, скажімо, там певні книжки Таня обирала, це ту книжку, яку я притягнув у видавництво. І я обрав її з цієї простої причини, це просто був період еволюції Всесвіту, про який я дуже мало знав і про який мені страшенно хотілося довідатися. Це період, коли от стався великий вибух, і Всесвіт почав експоненційно розширюватися, він був страшенно горячий, це був просто був киплячий суп із окремих елементарних частинок, які були настільки енергетичні, що не могли ще формувати ні ядер атомів, нічого. Але поступово просто розширювався, ця весь цей суп охолоджувався, і в якийсь момент він став достатньо холодний, що утворилися перші атоми, а потім з них почали утворюватися перші зірки. І ці зірки були не такими, як наше Сонце. Вони були зовсім інакшими, бо всередині них не було металів. І астрономи дуже ліниві створіння, вони називають металами всі елементи, які важчі за гелій. Тобто, навіть це не метал, не кшталт вуглецю чи кисню, для астрономії це однаково метал. Так от, вони були абсолютно безметалічними, і це впливало на те, як вони формувалися, як вони горіли, як вони швидко вибухали, і вже в цих горнилах вибухів формувалися всі інші елементи, з яких сформований, ну, власне, наш Всесвіт. Тобто, ось цей період найперших зір, те, що в ньому відбувалося, вплинуло на те, яким Всесвіт став зараз, яким ми бачимо його зараз. Це було дуже давно, ви розумієте, так? Я знайшов книжку, де людина цим займається все своє життя. Ця астрономка Емма Чепмен присвятила все своє життя дослідженню цього питання. І вона показує, які є експерименти, які дозволяють нам отримати уявлення, а якими ж насправді були ці зорі. І це було дивовижно, я подумав, що окей, я хочу цю книжку. На жодному етапі ми не задумувалися, що комусь вона ще треба в цій країні. І вона справді крута, там буде величезна кольорова вклейка, і вона нам сподобається, так? Але вона не проста. Але важливий тут чинник, те, що, я коротко підсумую, що ці книжки не новинки. І хтось колись навіть десь, здається, чи коли у нас була розмова на якомусь фесті в Києві влітку, так, хтось питав, що, мовляв, типу, ви видаєте там книжки, я не знаю, 99-го року. Або зараз на літ у нас готується одна в серії Корвус, там 76-й рік. Нормальні пацани. Ну, що десь таке. Тобто, я подумав, що насправді це ж не недолік. Насправді це наша перевага. Якщо книжка, яка видана була 79-го року, дійшла до нашого часу і вона актуальна, у неї височенна оцінка на Goodreads, її прочитали мільйони і мільйони людей, то я вважаю, що навпаки ми в портфоліо матимемо кращі книжки. І в нас навіть була ситуація, у нас була одна книжка, за яку ми не те, щоб били з іншим видавництвом, ми коли за неї звернулися, вона вже права на неї були продані іншим видавництві в Україні. І от вона і це новинка. Тобто ось це новинка. І тобто ми її не читали, ніхто її не читав. Ні ми, ні те видавництво, яке її взяло. І потім вона виходить українською, і ти її розгортаєш і думаєш, що добре, що ми її не взяли. Тобто, і знову ж таки, я наголошу, це не докір нашим колегам. Так просто працює цей ринок з новинками, з бестселерами. Люди викочують агенти викочують на форумах всі новинки, і їхня мета їх продати. Тому вони про них розказують, і там якісь і премії, і там це, і це просто прекрасно. І очевидно, хтось купує цей текст, не читавши. І він може бути хорошим, це може бути наступний якийсь лонгселер на багато-багато років. А може бути, вам просто впадли. І от коли ми обираємо книжки, які б ми читали, або які вже на ринку багато років, я вважаю, що ми навпаки маємо перевагу. І третє, що я підсумую, це те, що у нас немає жодної книжки, яку б ми взяли чи випустили б не читаючи. Тобто, або я читав її раніше, або ми купуємо, або ми беремо, звертаємося до агента, не купуємо ще права, але отримаємо текст, і Тетяна це читає. Тобто, у нас вже не раз були випадки, коли ми взяли. Так, коли ми взяли текст, я переконаний, будь-який інший видавець в цій країні брав би, навіть не вагаючись, ми почали читати і потім кажемо, що дякуємо, ні, ми рухаємося.